Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 листопада, четверга. Сьогодні у випуску. Громадські активісти хочуть змінити начальника обласного управління міндоходів. Примножуючи любов, сумські матері-героїні отримали відзнаки держави. Щастя у дарунок. У Сумах відбувся незвичний флешмоб. Громадська рада при обласному управлінні міндоходів завершила свою роботу. Про співпрацю не звітували, адже після зміни керівництва, говорять, її фактично не було. Процес реформування служби, на думку ради, проходить непрозоро. Відтак, представники громадськості проти, аби чинний очільник, хоч і рекомендований свого часу активістами ГО «Майдан», залишався надалі на посаді. Відповідне подання планують передати до вищого керівництва. Заключне засідання громадської ради провели не в повному її складі, проте з кворумом. До порядку денного внесли лише два питання – підсумки співпраці та результативність роботи обласного управління міндоходів з наповнення бюджету. Збір до зведеного бюджету у січні-жовтні 2014 року склав майже 4,8 мільярдів гривень. До державного бюджету надійшло 3,2 мільярди, у тому числі по податкам. Це на прибуток 343,7 мільйонів, податку на додану вартість 407,4 мільйонів, акцизного податку 18,5 мільйонів, плата за користування надрами з видобування нафти 1,7 мільярдів, військового збору 28 мільйонів. Втім, консультативно-дорадчий орган, яким є громадська рада, більш турбований іншим. Про співпрацю з відомством останнім часом не йшлось. Кількості перевірок не скоротились. Фіскальний орган почав перевіряти навіть громадські організації. Крім цього, попри заявлену відкритість, всі кадрові призначення проходять без участі громади. Стосовно кадрових призначень, ми це вже зрозуміли. На ключові посади керівників призначаються люди з сумнівним минулим. Деякі з них замішані в відомих корупційних скандалах, таке інше. Тобто ми це все бачимо. Тобто це все відбувається непрозоро, і погодитись з цим, зрозуміло, ми не можемо. Виступають громадські активісти і проти введення для бізнесу адміністрування ПДВ з 1 січня. Говорять, такі зміни не на часі. Крім того, процес реформування управління міндоходів у фіскальну службу відбувається відсторонено від дорадчого органу. Тому у своїх заявах представники громадської ради категоричні. Ми очікували позитивні зміни в взаємовідносинах платників податків і контролюючих органів. На жаль, я вимушений констатувати, що непрозоро ведеться вся робота. Це навіть дуже, дуже м'яко сказано. Я хочу наголосити на тому, що ми задавали питання керівнику, але не отримали відповіді. Ми надсилали листи, але нас не почули. Ми домовлялися про зустрічі, але на них не приходили. Тому я не бачу перспективи працювати цьому керівнику подалі на посаді Державної фіскальної служби України. Єдиним остаточно призначеним новим керівником управління міндоходів є очільник митниці. Олександр Гуцал запевняє, двері відчинені для всіх, а замість критики митники потребують підтримки і допомоги громадськості. Якихось таємниць на митниці для бізнесу нема. Попрохав громадську раду допомагати нам, надавати інформацію, тому що зараз, звичайно, що важко. Йде становлення, нові реалії. У нас кордон з північним сусідом, який не зовсім дружно до нас ставиться. Тому єдине буде прохання до вас – допомагати. Свою роботу в оновленому складі громадська рада розпочне після того, як на третину буде сформований кадровий склад в реформованій вже фіскальній службі. Практично всі члени попереднього дорадчого органу дали згоду на подальшу роботу. Наразі створюють ініціативну групу з підготовки установчих зборів. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Гонитва із переслідуванням. У Конотопі гарячими слідами. Завдяки небайдужим та спостережливим городянам міліція розкрила крадіжку мопеду. Володимир Васильович пригадує, коли під'їхав того вечора до супермаркету, одразу відчув недобре. Прохав дружину поспішити з покупками. Серце рвалося до залізного коня, що чекав з надвору. Сюди під'їхали на мопеді із жіною, замкнув, пішов в магазин буквально 10-15 минут, там стояв чоловік. Ну, стоїть, пускай стоїть. Виходимо, через 15 минут буквально, мопеда нет. Власник мопеду не розгубився. Одразу зателефонував до правоохоронців і брата, повідомивши прикмети підозрілого незнайомця. Невдовзі зателефонував родич.
Через деякий час до цього чоловіка надійшло повідомлення від його знайомих, що в місті Конотоп поблизу 9-ї школи бачили чоловіка на мопеді, який був схожий на той, що викрали. Саме брат потерпілого першим намагався затримати злодія, однак той, покинувши мопеда, почав тікати. Цього разу його перехопив інспектор ДАІ Богдан Сахнюк. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 289, частина 1 Кримінального кодексу України, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом. Підозрюваному загрожує позбавлення або обмеження волі до 5 років на строк. Міліція ж закликає городян більш надійно паркувати свою двоколісну техніку. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Ті, що дарують життя. 8 багатодітних сумчанок, які народили та виховали більше 5 дітей, отримали звання «Мати-героїня». Вручення нагрудних знаків та посвідчень відбулося у мерії. Президент України присвоїв сумчанкам почесне звання «Мати-героїня» у серпні, напередодні Дня Незалежності. Сьогодні жінкам вручають нагрудні знаки та посвідчення. Галина Лисенка, Тетяна Таманська, Лідія Стародуб, Ганна Чучук та Ганна Шнітке – мами 5 дітей. Дві сумчанки народили по 6, це Віра Глушко та Лідія Фролова. Остання має найбільш поважний вік серед присутніх – 89 років. Мамочка, 6 нас у тебе, 2 дочери, 4 сина растила. Не жалея себе, уму-разуму нас учила. Так ж спасибо за жизнь, так спасибо за ласку. Мама родная, тебя не забыть. Здоров'я всім вам і мирного неба. А ось Ірина Коплик народила та виховала 9 дітей. Вона і сама виросла в багатодітній родині, тому питання, скільки у неї має бути синів та доньок, не стояло. Планування сім'ї – це залежить від Бога, скільки Бог дасть. От, і коли рождала і останніх, теж не думала, що в мене будуть останні, тобто дітки, ну, двойнята. Я думала, що в мене більше буде, як у моєї мами, 13, може ще більше. Ну, так Бог дав, що у нас 9. Наша родина дуже щаслива, але всьому цьому, звісно, стоїть наш папа. Він молодець у нас, він у нас тягне всю нашу сім'ю, старається, щоб ми були щасливі. Заступник міського голови Степан Пак подякував нагородженим сумчанкам за їх материнський подвиг. Це, мені здається, найвища нагорода, бо Герой України – це просто Герой України. Він створив один подвиг і він один. Але мати-героїня, вона героїня може бути і 10 разів, і 5 разів, і 7 разів, а дехто і 12 разів. Тобто той, хто не бачив, як народжуються діти, той, хто не бачив, як вони виховуються, той, хто не бачив, як це трудно, той нічого не знає в своєму житті. Матері-героїні мають право на низку пільг, зокрема на одноразову грошову допомогу у розмірі понад 12 тисяч гривень. Дмитро Сімоненко, Віталій Вірченко, АТВ. Суми – місто щастя, в якому є місце посмішкам, квітам, подарункам і компліментам. Їх сумчанам дарували підприємці з різних міст України в рамках незвичного флешмобу. Мета – подарувати позитив та зрозуміти, у чому ж секрет людського щастя. У нас просто акція «Дарю щастя», ми його даримо. От все, що у нас є. Це цвіточок і напоминання про те, що треба бути щасливим. Коли ти щаслив сам, щастям поділись з другим. Те, що ми і робимо зараз. Я вам хочу від Петра Сороки подарувати шарфік. Ви можете вибрати, який вам краще подобається? Вам оцей буде, мабуть, більше подобається. Звісно, так. Все, будьте щасливі. Спасибо, дай Бог здоров'я вам всім. І хоча день сірий і похмурий, обличчя здивованих сумчан сяють, наче справжнє сонце. Тих, хто щойно зустрів на своєму шляху незвичних перехожих, можна одразу впізнати за щасливою посмішкою. Ну, приємно, несподівано, звісно. Було дуже приємно, правда. І взагалі, мужчина з цвітами в нашому місті – це взагалі рідкість, просто рідкість. Спасибо. Дуже приємно, звісно. Желаємо всім миру, обов'язково, щоб все у нас було в Україні добре. Окрім квітів і теплих слів, кожному дарують мініатюрну картку, що зветься секретом щастя. Здесь такой секрет, который сделал реально счастливым меня. Вот эти вот слова нужно прочитать вслух. Прочитай.
Отец Небесный, пожалуйста, прости все мои грехи. Я принимаю твоего сына Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. И скажите так, сделай меня счастливым. Делай меня счастливым. Аминь. Аминь. Вот все. Это все, что я сказал когда-то несколько лет назад. Семья, третья дочка, работа. І це мій мотив для того, щоб вам дарити. І коли у вас збудеться, обов'язково з другими поділіться. Поділитися із сумчанами своєю історією успіху і щастя до Сум з'їхалися підприємці з усієї України. Такі флешмоби вже відбулися в Одесі та Дніпропетровську. Ми приїхали з одною цілею – подарити улыбки, подарити вам мира, подарити вам щастя. І я вірю, що якщо кожен сумчанин відкриє своє серце, він обратиться своїм бажанням до Бога і скаже якесь бажання, і це бажання збудеться. Біля альтанки та у магазинах секрети щастя сумчанам роздають всюди. На маленькому папірці люди лишають послання для небесної канцелярії. Хтось наважується вголос озвучити те, про що вже давно мріє. Щоб у мене був внук або внучка. Таке сокровенне бажання. Чи здійсниться, покаже час. А сьогодні – порція людського тепла і позитиву. Ми самі творимо вокруг себе вот эту радость и счастье, которое мы можем сотворить. Потому что мне очень нравится, то есть возьми и зроби. Нужно жить, радовать друг друга тем, чем мы можем порадовать, поделиться тем добрым, и которое у нас внутри есть, с соседом, ближним, на работе, хорошую новость принести. Поділися посмішкою своєю, і вона повернеться до тебе неодмінно. Якщо цим принципом керуватися, життя сповниться приємними сюрпризами. Анна Світлична, Володимир Спасьонов, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Будьте щасливі попри будь-яку погоду. До речі, про неї розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!